Оголосили підозру. Керуючого санацією Суми Хімпрому Ігоря Лазаковича підозрюють у привласненні майна. Про це повідомив начальник відділу прокуратури Сумської області Максим Мостовий. Повідомлено про підозру цій особі на загальну суму збитків, встановлених досудовим розслідуванням, на суму 93 мільйони гривень. Це такі факти, як закупівля мішків за завищеними цінами вдвічі дорожче, ніж є ринковою їх вартість. Так само відповідних піддонів, які використовуються у, я так розумію, перевезенні готової продукції, теж за майже подвійною вартістю. Йдеться про розтрату майна в особливо великих розмірах, службову підробку та легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом. Якщо вину посадовця доведуть, йому загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років. За інформацією прокуратури, колишній голова правління ПАТ «Суми Хімпром», а нині керуючий його санацією, знаходиться у розшуку. Місяць він на території Росії. Отримати коментар підприємства нам не вдалося. Там послалися на те, що керівник на лікарняному. У січні 2012 року Господарський суд Сумської області почав провадження у справі про банкрутство Суми Хімпрому. У жовтні того ж року вів процедуру санації. Відтоді вона продовжується. Отримати коментар експертів нам не вдалося. Оцінку ситуації дав журналіст-розслідувач, що спеціалізується на цій темі. Підприємство контролюється групою Дмитра Фірташа. Ігор Лазакович є безумовним представником цієї групи. Він і раніше очолював інші підприємства Фірташа. Тому кримінальне провадження по Лазаковичу означає без жодних сумнівів наступ на групу самого Фірташа. Це не стосується того, що завод там візьме і випорується. Тобто на металолом, звісно, його ніхто пиляти не буде і не зможе. Проблема, звісно, може бути в тому, що якщо сторони конфлікту перейдуть до таких відкритих бойових дій з блокуванням чи саботажем діяльності підприємства, то це у найгіршому випадку може привести до зупинки комбінату.